Ключовий свідок бойовика Цемаха звільнено з-під варти. Допитати його не встигли. Осінь прийшла. Чи почнуть сажати? Вищий антикорупційний суд почав роботу. Ані пари з вуст. Один з американських штатів майже повністю заборонив вейпи. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо попередньо. Перші підсумки дня у студії Олексій Фадєв. Вітаю. Апеляційний суд задовольнив скаргу захисту фігуранта справи про збиття малайзійського Боїнга MH17 Володимира Цемаха. Його звільнили з-під варти під особисте зобов'язання. Нагадаю, колишнього командира протиповітряної оборони бойовиків, який може фігурувати у справі про катастрофу MH17 на Донбасі 2014 року, українські спецслужби затримали 27 червня в окупованому Сніжному. Про гучну справу і стрімке звільнення воєнного злочинця розкаже Ірина Баглай. Мовчки під конвоєм. Володимир Цемах заходить до судової зали. Екс-керівника протиповітряної оборони Слов'янської бригади, так званої ДНР. Володимира Цемаха вдалося затримати під час спецоперації на окупованій території. Військова розвідка разом із спецпризначенцями вивезла Цемаха з-під носа бойовиків на підконтрольну Україні територію наприкінці червня. Тоді один військовослужбовець загинув, інший зазнав тяжких поранень. У Києві Цемаха арештовують та інкримінують йому участь у терористичній організації. Пан Цемах на цей час підозрюється у вчиненні двох злочинів. Це участь в діяльності терористичної організації і організація вчинення терористичного акту, внаслідок якого загинули українські військовослужбовці. Для звинувачення у причетності до збиття пасажирського Боїнгу рейсу MH17 у липні 2014-го, пояснює прокурор, доказову базу зібрати не встигли. Кілька годин засідання і Київський апеляційний суд скасовує рішення Шевченківського суду подовжити арешт та відпускає Цемаха під особисті зобов'язання. Апеляційну справу підозрюваного Цемаха Володимира Борисовича задовольнити. Застосувати до підозрюваного Цемаха Володимира Борисовича зробити захист у вигляді особистого зобов'язання. Звільнити Цемаха Володимира Борисовича і звати в залі суду негайно. Тепер за життя пана Цемаха буде відповідати сам пан Цемах. Безпека підозрюваного – одна із причин залишати Цемаха під вартою, застерігає прокурор. Адже відстежити місце його перебування фактично неможливо. Бойовик не носитиме електронний браслет. Може бути загроза, оскільки досить багато уваги пану Цемаху приділяється, особливо в контексті розслідування збиття Боїнгу малайзійських авіаліній. І, як я зазначав судді, він є важливим елементом встановлення істини у цьому провадженні. Ну і ми розуміємо, що наш північний сусід досить жорстко поводиться з небезпечними для себе особами. Ключовий підозрюваний у збитті Боїнга MH17 не говіркий, хоча розповісти має що. В одному з інтерв'ю у 2015 році, будучи керівником батальйону протиповітряної оборони, так званої ДНР, він не приховував, що бачив падіння літака. І потім розповів, як ховав зенітну ракетну установку, з якої була випущена ракета по пасажирському лайнерові. Ці кадри у липні 2014 року облетіли увесь світ. 298 людей летіли з Амстердама до Малайзії рейсом MH17. У лайнер поцілили ракетою спускової установки ЗРК «Бук». Вона належала 53-й зенітній ракетній бригаді Збройних сил Російської Федерації. Була доставлена з Росії на окуповану частину Донбасу. Звідти здійснила пуск ракети, а після збиття з неї авіалайнера пускову установку повернули назад у Росію. Усі 298 людей, пасажири та екіпаж, загинули. Попри численні докази, у Кремлі вперто заперечують свою причетність до цього злочину. Ірина Баглай, новини, телеканал «Інтер». У міжнародній слідчій групі у справі MH17 заявили, допитати колишнього бойовика ДНР Цемаха так і не встигли, а він один із ключових свідків. Тепер, за словами речниці слідчої групи Брехтє ван де Моздейк, зробити це буде складно. У Європарламенті звільнення Цемаха назвали тривожним сигналом. Про це в розмові з журналістами Deutsche Welle заявила Каті Пірі, представниця Нідерландів в Європейській інституції. Напередодні ж депутатка
оприлюднила офіційний лист, в якому просила не віддавати Цемаха Росії, яку міжнародна спільнота закликала визнати відповідальність за збиття літака і загибель людей. Лист підписали 40 депутатів Європарламенту. У зверненні, зокрема, йдеться про те, що свідчення Цемаха мають надзвичайну цінність для ефективного судового слідства. На сході України знову втрати. Напередодні в районі Світлодарської дуги загинув український військовик. 26-річний Едуард Шахов був парамедиком, командував відділенням. В нього влучив ворожий снайпер. Загалом минулої доби російські найманці відкривали вогонь 12 разів. Сьогодні окупанти поновили атаки на наші позиції в районі Зайцевого та Південного на Донеччині. Били з артилерії калібру 122 мм та 120-мм мінометів. Провокативні ворожі обстріли зафіксовано і біля Талаківки, Новогнатівки та Водяного. Бойовики вели вогонь з протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Бойових втрат від початку доби в українському війську немає. Десантування з гелікоптера на воду, а далі складний заплив. Таку акцію влаштували сьогодні в Одесі військові моряки та прикордонники. Присвятили її пам'яті свого побратима Дениса Петухова, а також трагічним подіям п'ятирічної давнини. Усі подробиці далі. У небі над Одеським узбережжям з'являється гелікоптер. Спускається до води на відстань кількох метрів. З борту машини вистрибують плавці. Це десантування по-штурмовому. Практика спецназу. Використовується, наприклад, коли потрібно закинути у тил супротивника диверсійну групу. Далі плавці долають дистанцію в одну милю, це майже 2 кілометри. У запливі беруть участь 16 бійців – військово-морських сил, прикордонники та волонтери. В середньому дістаються до берега за 40 хвилин. На рівні з чоловіками змагається й одна дівчина. Ой, чесно, я боялась прыгати з вертольота, я вже передумала 10 разів. І я вже казалась в воді, коли я поняла, що зовсім не страшно, я б з удовольствием ще раз, мабуть, пригнула. Це заплив пам'яті. Йдеться про події серпня 2014-го в Азовському морі. Тоді катери морської охорони «Гриф» та «Калкан» за 3 милі від берега бойовики зненацька обстріляли з артустановки. «Гриф» затонув, загинуло й матрос Богдан Тищенко і командир катера Денис Петухов. Тож акцію влаштували на знак пам'яті та вшанування героїв. Це хочу сказати для одного. Мета одного цього заходу, щоб нагадати суспільству, що все ж таки в країні йде війна. В країні гибнуть наші герої. Древніх слов'ян був такий обряд, називалась тризна. Вони ніколи не плакали, не пам'янали над своїми побратимами, над могилами. Вони над їхніми могилами устраювали ігрища, показові бої, щось схоже і ми зробили. Подібні акції пам'яті військові планують проводити і в майбутньому. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини телеканал Інтер, Одеса. Ідемо далі. Вищий антикорупційний суд України розпочав свою діяльність. Відсьогодні корупційні кримінальні провадження, як нові, так і ті, що вже слухаються в інших судах, мають бути передані до ВАКС. Глава держави заявив, що пропонуватиме Верховній Раді зосередити антикорупційний суд виключно на справах про корупцію у вищих ешелонах влади. Судовий розпорядник антикорупційного суду хизується новеньким приміщенням суду. Каже, тут можуть поміститися майже 200 слухачів. Ця зала – одна з найбільших. Спеціальне приміщення для ізоляції і забезпечення безпеки осіб, які тримаються під вартою. Ви бачите, що тут немає клітки, яку ви можете бачити в багатьох залах судових засідань по Україні. Обладнаний суд за останнім словом техніки. Плазмові телевізори, відео та аудіофіксація. А ще власний ютуб-канал. На ньому транслюватимуть всі засідання, які не містять державної таємниці. Ми маємо на меті отримати справедливе судове рішення. Виправдувальний вирок, обвинувальний вирок. Але найголовніше те, щоб в майбутньому таке рішення, яке б воно не було скасовано в Європейському суді з прав людини. Тому що для нас цінність – це людина, демократія, верховенство закону та боротьба з корупцією. Для допиту свідків, які хочуть залишитися в тіні на території суду, існує спеціальна таємна кімната, доступ до неї закрито. Загалом у антикорупціонерів 2 приміщення – одне на Хрещатику, інше – на проспекті Перемоги. Ми хочемо перемогти корупцію, не боротися з нею, а перемогти.
ти. І я думаю, що це дуже символічно, що саме Вищий антикорупційний суд знаходиться на проспекті Перемоги. Головне завдання суду – розглядати справи проти топ-корупціонерів. Судді відібрані, їх перевіряли міжнародні партнери. Перед вами сьогодні дійсно великий виклик. І це не просто повернення громадянам вкраденого через покарання топ-чиновників, топ-корупціонерів нашої країни. Це повернення громадянам відчуття і віри в те, що дійсно в Україні є справедливість. Утім, чи вистачить сил питання, адже вже першого дня очікують близько 3000 справ, а суддів усього 30. Галина Якушко, Анастасія Старовойт, Олексій Шматов. Новини телеканал Інтер. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення звернеться до суду з позовом про анулювання ліцензії для телеканалу «Ньюзван». Про це повідомила перша заступниця голови Нацради Ольга Герасим'юк. «Ньюзван» розцінює таке рішення Нацради як наступ на свободу слова в Україні, впровадження цензури та спробу нової влади витіснити всі незалежні ЗМІ з телерадіопростору України. Ми будемо відстоювати право наших глядачів на вільне висловлювання думки в суді і звернулися до українських та міжнародних організацій із закликом втрутитися в дії одіозного державного органу. Йдеться у заяві «Ньюзван». Ну, а докладніше про це дивіться вже у подробицях, це буде о 20-й рівно. Місія Міжнародного валютного фонду планує відвідати Україну наступного тижня. Про це заявив голова Нацбанку України Яків Смолій. За його словами, під час цього візиту місія МВФ ітиметься про нову програму співпраці з фондом, її обсяги та терміни фінансування. І ми сподіваємося на успішне завершення таких переговорів, підкреслив очільник Центробанку. Перший транш нової програми МВФ – це щонайменше 2 мільярди доларів, за прогнозами НБУ, може надійти ще до кінця цього року. Далі до нефінансових новин. Масове отруєння у Черкасах. Із підозрою на кишкову інфекцію до міської інфекційної лікарні одразу звернулися 15 людей, із них 6 діти. Усі пацієнти твердять, що їли млинці, куплені в одному з супермаркетів. Ну, щоправда, в самому магазині все спростовують. Виздоровлюйте. Дякую. Про одужання Сергій зараз тільки і мріє. До інфекційної лікарні він потрапив 2 дні тому з підозрою на гостру кишкову інфекцію. Чоловік впевнений, отруївся млинцями, які вибрав собі на обід у кулінарії супермаркету. Це було 3-го числа, десь приблизно о 16-й годині я придбав. Через час я з'їв їх, ну а вночі мені стало зле. Я промучився всю ніч, зранку визвав швидку і мене перевезли сюди. Таким же діагнозом до інфекційної лікарні за останні 2 дні звернулося ще 15 людей. З них 6 діти, 13 пацієнтів і досі лікуються на стаціонарі. Усі постраждалі, як один, кажуть, що їм стало зле після вживання млинців, куплених в одному і тому ж супермаркеті. Тут є 2 фактори, які це харчові продукти і ті особи, які були причепні до виготовлення і продажу цього продукту. Це той самий супермаркет, на який нарікають постраждалі. Він один із трійки кращих у Черкасах, тому навіть після інциденту тут повно людей. Вже 2-й день кулінарію магазину перевіряють працівники Держпродспоживслужби. У свою чергу адміністрація маркету ані інспекції, ані журналістам перепон не чинить. Тут впевнені, отруїтися їхніми млинцями люди не могли. Не могло такого. Тому що в нас все проходить обробку. Всі люди мають санітарні книжки. На всю сировину є сертифікати. Ми вчора все це предоставили санітарній службі, яка до нас приїхала. А от у Держпродспоживслужбі іншої думки. Заявляють, лише за 1-й день перевірки їхні фахівці виявили чимало порушень. Сьогодні будуть висвітлені всі порушення, які ми знайшли, і сьогодні будуть відповідні прийняті міри до даного закону. Крім перевірки Держпродспоживслужби, супермаркет потрапив і до кримінального списку. За фактом масового отруєння людей сьогодні поліція відкрила провадження. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси.
Моторошне ДТП на Львівщині. В аварію там потрапив автобус, у салоні якого перебували 45 дітей, 4 супровідники та 2 водіїв. 12 школярів та 2 кермувальників автобуса шпиталізували. Водій, котрий перебував за кермом на момент аварії, зараз у реанімації у тяжкому стані. Тему продовжать мої колеги. Траса Київ-Чоп. Майже 21 година. На дорозі розбитий легковик, мікроавтобус. Поруч загиблий водій, громадянин Німеччини. На узбіччі туристичний неоплан. Поліція швидка. Неподалік аварії рятувальники встановили намет, подають гарячий чай. 12 дітей каретами швидкої допомоги доправили до міської лікарні. Жодна дитина не потребувала оперативного втручання. Основний діагноз – струс головного мозку, який виставлений у 6 дітей. Частина дітей мають забійні садна, обличчя, туловища, кінцівок. Поруч із дітьми супроводжувач. Весь час розмовляє по телефону з батьками школярів. Заспокоює їх. Як почуваються діти сьогодні, відповідає коротко. Вони активні, жваві, все в порядку. Зауважень лікарів до їх стану здоров'я немає. Поруч в іншій лікарні 2 водіїв автобуса. Один із них у тяжкому стані. Зараз стан його кращий, але поки що буде знаходитися ще на лікуванні. Думаю, що тривалий час, так як є травма торакальна, плюс скелетна травма. Це переломи кісток ніг, переломи ребер і травма легень. В палаті з травмами ніг водій автобуса Василь Курганський. Перед аварією неопланом кермував 4 години. Помінявся з напарником. Ліг відпочити і як саме трапилось ДТП, не бачив. Лежав і не бачив ситуацію ніяк, тільки слухав. Грохот, шум, удар, крик людей. І я не знаю, горячки, як я ноги ті витер, бо придавило ноги мені. Про аварію розповідає супроводжувач. Це просто було якісь секунди. Ми навіть нічого не зрозуміли. Просто нічого. Це швидко, повільно водій їхав, і тому, мабуть, не сталося те, що могло статися. За попередньою інформацією патрульної поліції Львівщини, в аварії винен 31-річний водій «Мерседеса». Виїхав на смугу зустрічного руху і здійснив лобове зіткнення з автобусом «Неоплан», який перевозив групу дітей. Від удару водій «Мерседес Віто» загинув на місці автопригоди. Дітей разом із дорослими поселили у готель неподалік Львова. Тим часом медики запевняють, постраждалі можуть подорожувати. Тож готують усі документи на випуску з лікарні. Потерпілі в результаті аварії планують сьогодні повернутися на Чернігівщину. Андрій Кравець, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львів. До 20 зросла кількість загиблих унаслідок буревію Дуріан, який кілька днів лютував на Багамах. Багатьох людей також вважають зниклими, тож в уряді острівної держави побоюються, що жертв побільше. Близько 70 тисяч жителів потребують термінової гуманітарної допомоги, зокрема питної води та харчів. Утім, доставку вантажів ускладнюють підтоплені дороги та аеропорти. А сам Доріан нині поблизу узбережжя Сполучених Штатів. Ураган вже пройшовся уздовж берегової лінії Флориди. Швидкість вітру зараз сягає 185 кілометрів за годину. Пентагон заявив про розробку нових надзвукових балістичних ракет вже на початку наступного року. Також у Міноборони США збираються модифікувати ракети, раніше заборонені за договором про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності. Одну з них планують випробувати вже до кінця року. Нагадаю, минулого місяця США офіційно вийшли з угоди, підписаної ще Рейганом та Горбачовим. Вашингтон звинуватив Москву у порушенні договору та в розробці забороненого типу ракет. Чорний список поза законом. У США суд визнав протиправною базу даних підозрюваних у тероризмі, яку веде ФБР. Кого в неї внесли і чим загрожує, якщо ваше ім'я опинилося у цьому переліку, розкаже Дмитро Анопченко. Щонайменше 1 200 000 людей з усього світу ФБР включило до спеціальної бази даних. Перелік тих, хто може бути причетний до терористичних організацій або співчувати їм. База даних постійно оновлюється, і основна проблема в тому, що доступ до її записів є тільки у співробітників високого рангу. Для решти, зокрема і для прикордонників, у відповідь просто висвічується напис. Є людина з таким ім'ям і прізвищем в цій базі чи немає?
Ось і виявляється, що самі люди про те, що їх внесли до чорних списків, дуже часто дізнаються просто в аеропорту. Під час реєстрації або ще гірше – на пересадці, коли їм кажуть, ви не можете потрапити до Сполучених Штатів. Ваше ім'я з'явилося у базі даних. Таким людям дуже часто не видають американські візи. Ну, а якщо це вже громадяни Америки, то їх ретельніше обшукує поліція і відмовляють у пільгах і контрактах. Ось тільки згідно із правилами про внесення до бази даних ФБР самих людей не повідомляють. Більше того, виникає безліч проблем через однофамільців, коли страждають ті, чиє ім'я і прізвище збігаються із фігурантами списку. У підсумку кілька громадських організацій подали в суд, і він несподівано підтримав вимоги. Федеральний суддя в окружному суді Східного округу штату Вірджинія постановив, урядова база даних порушує права тих, кого до неї внесли. Мовляв, ризик помилкових рішень надто великий. Ось тільки прямих вказівок. А що тепер робити? У своєму рішенні служитель Феміди не дав, постановивши, щоб позивачі і представники Мін'юсту Сполучених Штатів зустрілися і обговорили це безпосередньо. Урядові юристи, побачивши це рішення на 32 сторінки, м'яко кажучи, шоковані. Кажуть, суд у цивільних справах взагалі не мав таки розглядати, адже позиваються до ФБР, а це питання національної безпеки. Втім, прецедент вже створено. І отже, будь-яка людина, якій відмовляють у в'їзді до США через те, що вона начебто у чорних списках, відсьогодні має повне право позиватися і послатися на рішення судді Тренга з Вірджинського суду, який визнав це незаконним. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Британського прем'єра притисли до стінки. Борис Джонсон отримує поразку за поразкою у парламенті. Тепер депутати не дозволяють йому провести дострокові вибори. Чому триває протистояння уряду та парламенту? І хто із родичів зрадив прем'єра? Про це в матеріалі Світлани Чернецької з Лондона. Чергового удару прем'єрові завдав власний брат. Джо Джонсон подав у відставку у розпал політичної кризи. Молодший брат Бориса в уряді відповідав за університети, науку та інновації. На відміну від прем'єра, він противник Брекзиту. І нарешті вирішив, що більше не зможе толерувати дії брата. Останніми тижнями я розривався між відданістю сім'ї та національними інтересами. Це напруження неможливо вгамувати, тож настав час іншим перебрати мою роль депутата та члена уряду. Якщо навіть власний брат не довіряє прем'єрові, то що й говорити про парламент? Тут Борис Джонсон зазнає поразку за поразкою. Він втратив більшість і наполягає на необхідності дострокових виборів. Та депутати відмовили йому і у цьому. Це перший лідер опозиції на моїй пам'яті, який відмовився від запрошення до виборів. І я можу лише здогадуватися про причини, які криються за його нерішучістю. Боюсь, що очевидний висновок тут один. Він не вірить у свою перемогу на виборах. Утім, за рішенням лідера опозиції стоїть холодний розрахунок. Він не хоче дострокових виборів до дня Брекзиту, щоби жодним чином не наразити країну на вихід без угоди. Пропозиція дострокових виборів зараз – це як пропозиція яблука білосніжці від злої королеви. Адже він пропонує не яблуко і не вибори, а отрути жорсткого Брекзиту. Справа в тому, що прийнятий напередодні закон про заборону жорсткого Брекзиту ще не набув чинності. Він має пройти голосування у Палаті лордів та отримати підпис королеви. І лише тоді руки прем'єра стануть зв'язаними, і він буде зобов'язаний просити Брюссель про відтермінування, чого обіцяв не допустити за жодних обставин. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Китай і Сполучені Штати домовилися відновити переговори щодо торгових суперечок між країнами. Черговий вже 13-й раунд перемовин на високому рівні відбудеться в жовтні у Вашингтоні. Консультації на робочому рівні почнуться вже з вересня. Про це йдеться в повідомленні на сайті Міністерства комерції Китаю. Нагадаю, переговори щодо торговельних розбіжностей поставили на паузу на тлі загострення тарифної війни між двома країнами, яке ініціював президент США Дональд Трамп. У травні він анонсував підвищення мит на імпорт низки китайських товарів з 10 до 25% і у відповідь Пекін вдався до дзеркальних заходів.
Мічиган став першим американським штатом, що заборонив ароматизовані рідини для вейпінгу. Влада штату пояснила, що хоче захистити молодь від шкідливого впливу вейпів. Для початку заборона триватиме півроку. Вона стосується рідин для електронних випаровувачів, які містять солодкі фруктові аромати та м'яту. Рідини з тютюновими смаками заборони уникнули, але в їх описах та рекламі тепер не можна вживати слова «чистий», «безпечний» або «здоровий». Американське суспільство почали збурювати новини про загадкові наглі смерті переважно молодих людей від невідомого респіраторного захворювання. Таких випадків на тепер нараховано 193 у 22 штатах. Утім, точно твердити, що ці смерті спричинив вейпінг, поки що не можна. Дослідницькі організації посилаються на нестачу даних, адже винахід відносно новий і спостереження ведуть нещодавно. НАСА має намір збити астероїд Дідим, який наближається до Землі. Зробити це планують разом із Європейським космічним центром за допомогою новітнього космічного корабля. Його запустять на орбіту нашої планети 2021 року. Спершу НАСА хочуть узяти для дослідження невеличкий фрагмент космічного тіла і вже після цього збити астероїд із траєкторії його польоту. Астероїд Дідим або Дідимос, двійник, було відкрито 96-го року. Небесне тіло менше кілометри у діаметрі рухається орбітою, що перетинає орбіти Марса і Землі. Відтак Дідим фігурує у переліку потенційно небезпечних навколоземних об'єктів. І лише сподіваюся, що американський суд зрештою не оголосить цей список незаконним. Це всі повідомлення випуску. Не забудьте, що рівно о 20-й на вас чекатимуть подробиці, не пропустіть. А мене не пропустіть вже завтра о 17:40. На все добре.